На Росії президент, чиновники, політики, вони постійно потрапляють у скандали з позначкою «антисемітизм». З федеральних екранів постійно жартують і ображають євреїв. То Лавров каже, що у Гітлера була єврейська кров, то заявляє, що в питанні України Вашингтон нібито використовує ту саму тактику, що й нацисти. Речник Пентагону Джон Кірбі назвав це образливим абсурдом. Путіну теж всюди вважаються євреї та заговори. Мабуть, дається в знаки його радянська загартованість у лавах КДБ. Насправді нічого не змінюється. Для Кремля це системний підхід. Апофеозом цього тижневого антисемітського дійства був оскаженілий натовп, який шукав євреїв у дагестанській столиці. Напад в Махачкалі, я більш тут ніж впевнений, він був зрежисований російськими спецслужбами під вказівкою з Кремля, ну а точніше, особисто Путіна. Північний Кавказ після Другої Чеченської, він під посиленим контролем російських спецслужб, які відслідковують будь-яку активність незгодних. І антисемітські акції там, ну, не можуть виникнути стихійно. Навіщо це російським спецслужбам? Тут є кілька варіантів. Показати світу, що вони все ще здатні тримати ситуацію в країні під контролем, особливо після заколоту вагнерівців. Змістити акценти в мізках збіднілих росіян і спрямувати ненависть на будь-кого, аби тільки не на Кремль. Ну а далі Путін підхопив естафету, провів велику нараду і перевів, як то кажуть, стрілки. Мовляв, антисемітські погроми інспіровані через соцмережі Києвом та Вашингтоном. І це той, хто стверджує, що не користується інтернетом. Пояснення на Геббельс ТІВІ, воно найкраще. Мовляв, вони ж паспорти вимагали, а не просили штани знімати. У Махачкалі був антиізраїльський мітинг, а не антисемітський. А це дві великі різниці, на їхню думку. Щоб не склалось впечатлення у наших зрителей, да, о том, що ми живемо в антисемітській країні, главные антисемиты были в Капитолии. Они выступали против Израиля, евреи. Надо четко различать выступления против израильтян вне зависимости от национальности и антисемитизм. Это разные вещи. Ну так, а Росія – це найкраща країна для євреїв, яка перемогла нацизм, особливо в Московській області зразка 2023 року. А хто сумнівається, тому за заповітом Дона, як він сказав, четверту кулю в лоб. Просто нагадаю, розпад Російської імперії, він теж починався з єврейських погромів. Антисемітизм – це одна з карт Кремля, яку він використовує, зокрема, і для роздмухування антиукраїнської пропаганди, приписуючи антисемітизм тому, хто не подобається Москві. Це робиться і зараз. Робилося і в Першу світову, і під час та після українських визвольних рухів. Зате радянська влада, яка нищила українську інтелігенцію і репресувала українців, вона свята. Ну, то, що називається большой городской украинской культуры, никогда не было. Советская власть, несмотря на невероятные усилия, так и не смогла ее создать. Это всегда, ну, был такой колхоз. Вот советская украиноязычная литература, украинский театр, украинское кино, украинское телевидение советских времен. Это всегда было стыдно смотреть. Я считаю, естественно, как нормальный русский человек, что никакой Украины нет, и это все русская империя. Я и Варшаву считаю русским городом, как Сталин. Ну так, а Ізраїль теж Сталін створив. Оті фрази про російські міста, діди воювали – це все для замилювання очей. Бо антисемітизм легко сховати за лівацькими гаслами, і за це тобі нічого не буде. І насправді це хороший момент послабити позиції Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, чого так хоче Іран, Китай, ну і та сама Росія. До того ж, це сигнал глобальному півдню, що Кремль підтримає раптом що у боротьбі проти Америки. Ну, а ще є такий момент, як шантаж Заходу. Так робив свого часу СРСР. Мовляв, від царя лише залежить, чи житимуть євреї в Росії спокійним життям. Цікаво, що уся ця хвиля, вона здійнялася ще й після заяви Ердогана про те, що Туреччина звільнятиме мусульман, в тому числі аж до Кавказу. Зрозуміло, що Путіну він там не потрібен. Ну і ще один нюанс є.
оця хвиля антисемітизму, яка покотилася світом, вона відвернула трохи увагу від Ради з прав людини ООН, головування в якій з цього тижня перейшло до Ірану. Це не глюк, це політика ООН. Саме так в'їдливо написала у своєму твіттері міністерка оборони Чехії Яна Чернохова, додавши фразу «Чорнило на статуті ООН має розтанути».